Голова Служби безпеки України Василь Малюк заявив, що в оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» діяв російський агент з Волині, якого допоміг затримати нинішній головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Тоді він очолював з'єднання. Про це він повідомив в ефірі національного телемарафону, пише Ліга.нет. За його словами, СБУ та Сирський разом ввели агента росіян, який служив у «Хортиці». Воєначальник допомагав спецслужбі з документуванням злочинця. Малюк зазначив, що було зрозуміло, агент передавав окупантам всю інформацію від розвідки з різних потоків, зокрема й секретно. Малюк заявив, що його вдалося виявити і затримати. Зрадник мав звання підполковника. Генерал сказав, що був здивований, коли дізнався, що затриманий відмовився від російської зарплати та працював за ідею, хоча сам родом із Волинської області.